Руїни, що лишили по собі російські снаряди в Миколаєві, неабияк вразили європейську гостю голову датського уряду. Мета Фредеріксен разом з президентом Зеленським оглянули напівзруйновану обласну адміністрацію. Європейська політикиня каже, її це вразило і запевнила, Данія і надалі буде підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, в тому числі і зброєю. Також прийнято рішення передати Києву 19 нових артилерійських систем, адже, як зазначила Фредеріксен, наразі українці борються за свободу всіх європейців. Мене надихнула наша поїздка до Миколаєва. Я побачила цих неймовірних людей. І ми не лише будемо відбудовувати, ми також інвестуватимемо. Хочемо створювати робочі місця, відновлювати вашу економіку. І датський бізнес у цьому допоможе. Я вважаю, що чимало наших компаній мають чим поділитися. Особливо у таких галузях, як енергетика, екологічні питання, енергоефективність. Я знаю, що вас це також цікавить. Після Миколаєва Володимир Зеленський і Мета Фредеріксен поспілкувалися із журналістами в Одесі. На прес-конференції президент нагородив пані прем'єр-міністра орденом княгині Ольги першого ступеня за підтримку України і підкреслив, Данія стала однією з перших країн-партнерів, яка погодилася взяти шефство над відбудовою в Україні, зокрема Миколаєва. Датчани допоможуть там відновити житлові будинки, об'єкти соціальної сфери та транспортні шляхи. За словами президента, під час переговорів делегації обох країн обговорили усі аспекти співробітництва. Перше, звичайно, це оборона. Я дякую Дані за суттєву допомогу в посиленні нашої артилерії. Зокрема, дякую за фундаментальне рішення щодо постачання гаубиць «Цезарь». І також дякую особисто пані прем'єр-міністру та віце-прем'єр-міністру, міністру оборони за готовність Данії долучитися до нашої танкової коаліції. Ми також обговорили можливість посилення протиповітряної та протикорабельної оборони для півдня нашої держави. На зустрічі з журналістами Володимира Зеленського запитали щодо можливого нового наступу РФ у лютому чи березні, наскільки він оцінює такі ризики та чи обговорює їх з іноземними партнерами. Президент відповів, так, Росія готується до реваншу, і це видно по діях окупантів на Донбасі. Тож дуже важливо, щоб рішення, ухвалені у Рамштайні, про міжнародну підтримку новою зброєю були вчасні. Тут дуже важливо швидко реагувати. Всю інформацію, яку від розвідки ми отримували і продовжуємо отримувати, ми детально вивчаємо, аналізуємо. І все, що у нас є, всю свою інформацію, ми передаємо партнерам. Секретів не може бути, нам потрібна підтримка зараз. Я впевнений в нашій армії. Я думаю, ми будемо їх всіх потрошки зупиняти, розбивати і готувати свій великий контрнаступ. Мета Фредеріксен, в свою чергу, повідомила, Данія також вирішила долучитися до зернової ініціативи «Grain from Ukraine». З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.